Чи чули ви колись фрази на кшталт «Подруга тітки по маминій лінії сказала» або «Британські вчені довели що?» Знайомо? Думаю, що кожен хоча б раз у житті чув щось схоже. А що, якщо я скажу, що це логічна хиба? Ви слухаєте подкасти на радіо «Уху студентське». З вами я, ведуча Добаріна Анастасія. Ця логічна хиба називається «Анонімний авторитет». Це прийом введення в оману, що активно використовується засобами масової інформації. Ми повіримо тій статті, де є різні оцінки, думки, якесь звернення до авторитету. Дехто може вставляти анонімний авторитет просто, аби надати вагомість своїм словам. Але це не означає, що сказане або написане буде правдою. Ім'я анонімного авторитету зазвичай не повідомляється або використовується безпідметове речення. Джерело інформації не зазначено і жодної відповідальності за помилкове повідомлення журналісти не несуть. Якщо раптом ви побачите у ЗМІ статті, які починаються словами «джерела інформують» або «критики стверджують», то будьте обережні. Це не повноцінна інформація, а можливо пропаганда або прихована реклама. Автори статті можуть бути далекі від ученості і так само далекі від упевненості в своїй правоті. Аби не розгубитися у реальному житті, пропоную вам познайомитися з прикладами. Учені на підставі багаторічних досліджень встановили. Лікарі рекомендують. Чиновник з найближчого президентського оточення, який побажав залишитися невідомим, повідомляє. Все прикольно, але не вказується, які самі вчені, лікарі або який чиновник маються на увазі. І це хиба. Існують свідчення що? Які свідчення? А джерело надійне? Воно взагалі зазначене? Немає кращих продуктів, ніж наші. Які є докази цього? Більш ніж 70%. Наскільки більше? Це 70,01, а може 80%, 90%? Було стверджено що? Ким? Де? Коли? Люди кажуть. Які люди? Звідки вони знають? Хтось може мати. А хтось може і не мати. Що поробиш? Таке життя. Народна мудрість каже що? Чи є народна мудрість підтвердженням істини? Відзначена нагородами. Що за нагорода? Коли її видали? Хто видав? Сьогодні випуску, мій любий слухачу, ми познайомились з логічною хибою «Анонімний авторитет». У собі він має звернення до когось за оцінкою або думкою. Ця помилка використовується, аби надати словам ваги. Але частіше за все авторитет або не є спеціалістом у цій сфері, або взагалі нічого не говорив. Поділіться з нами, чи доводилось вам зустрічатися з цією логічною хибою, і які саме фрази ви чули. Чекаємо на ваші історії у коментарях. Подкасти реалізовані в межах суспільно орієнтованого навчання.